Це макет генерального плану Полтави 2013 року. Проте з того часу межі міста розширюються, постійно його територія забудовується. Мікрорайон Левада, ЖК Садовий, новобудови на Браїлках та Боженка. В Полтаві ввели достатньо багато домів в експлуатацію, починаю з центральної частини міста, предположимо, це Шевченка 73А, це дом, розположений в районі старої автостанції. Заканчивая спальними районами, в частности, де ми зараз знаходимося, це на Леваді. Завдяки новим забудовам у місті, переконують спеціалісти, має покращитися екологічна ситуація, так як транспорт почали використовувати більш раціонально. Внаслідок формування такого вільного планування території, територія Полтави розширилася. Це в радянський ще період. І відстань відома всім у нас в Полтаві від Половків, Алмазний, там сади. Треба їхати дуже довго на автобусі по так званому кільцевому маршруту. Всіми генеральними планами міста Полтави всіх періодів були передбачені такі хорди, діагоналі, вулиці, які б магістральні з транспортом, які б забезпечували пришвидшене переміщення в просторі. Це могло б скоротити маршрут Полтавою приблизно на 20 хвилин. По дорозі від Половок до центру, від вулиці Панаса Мирного до Левади. Студенти Полтавського національного технічного університету також щорічно беруть участь у розробці плану будівництва нових мікрорайонів міста. Постійно з студентами розробляємо Левади-2. Він, як є альтернативою тих, які були розроблені свого часу фірмою «Полтава Архпроект» і ізраїльською фірмою, де багатоповерхівки, тут змішана забудова. З 8 листопада для полтавських забудовників дещо змінилися умови та правила будівництва. Це не буде касатися, собственно, покупателів, інвесторів, покупателів, які будуть вкладати свої інвестиції в квадратні метри житла, тому як це більше відноситься між застройщиком і органами контролю. Это в частности, допустим, прозрачности ГАСКа. Это там один из новых законов. Это что подразумевается? Подразумевается то, что позаплановые проверки, которые будут проходить, они будут отображаться в онлайн-режиме, где могут те же юрлица в виде застройщика посмотреть. Так звана концепція покращить співпрацю держави з інвесторами, а саме відбудеться поетапний огляд виконаних робіт. Після зведення фундаменту – перший, каркасу стін і перекриття – другий, і третій – це мережі й оздоблення. Забудовник сам запрошуватиме на огляд представників новостворених органів будконтролю, щоб ті проаналізували якість проведених робіт. Вони, в свою чергу, будуть надавати рекомендації, як усунути виявлене порушення. Штрафи, звичайно, залишаться, але тільки якщо забудовник не захоче виправити порушення. Марина Покшіна, Сергій Глоба, Полтавська телевізійна студія «Місто».